Боже, чого мені стоїло ремонт здесь зробити? Пані Любов показує свій понівечений ракетою С-300 будинок. Її сусідка, що мешкала за стінкою, загинула сьогодні вночі. Сама ж говорить, дивом вижила. Почала от це от гріміти, я піднялася, пішла. Почала в той кімнаті падати, дало мені по голові, у мене сотрясіння мозку. Там же от була квартира сусідки, яка погибла. У дворі жалко повибиті вікна, каміння та уламки від зруйнованого будинку. Земля з вирви глибиною 5 метрів, що утворилась від влучання російської ракети. Галина, почувши перший вибух, вибігла у під'їзд. Жінка говорить, пощастило, що встигла, адже квартира майже вщент зруйнована. Мене і там достало, і там. Воно вже 4 рази було сильні удари. Я не повірила. І все рушилось, потім темно, ні світу, нічого немає. І ну я ж говорю, що мені прямо отак, от возле мене було. Ну я чудом уцілила. З-під завалів рятувальники деблокували 2 людей. Одна жінка загинула. Зруйнована будівля однієї з миколаївських гімназій. Тут впали перекриття між поверхами. Російські нацисти влучили у навчальні заклади нашого міста. Серед зруйнованих будівель історична пам'ятка, яка налічує більше сотні років, є одним зі знакових будівель нашого міста. Вкотре наголошуємо на тому, що російські загарбники, як завжди, нехтують законами і звичаями війни. Вони наносять удари по житлових районах, по сплячому місту. В ніч проти 1 листопада у Миколаєві пролунало 4 вибухи. Гатили ракетами протиповітряної системи С-300 з тимчасово окупованої території Херсонщини. Валентина Гурова, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.